Проблеми вильоту з Таїланду до України. Їх на собі відчули наші громадяни. Про це репортеру розповіла відома одеська спортсменка, боєць ММА Олена Колесник. За її словами, квитки, по-перше, коштують дуже дорого, більше ніж $1000. А по-друге, для вильоту потрібно зібрати повний літак. Для багатьох є складність ще й з трансфером до самого Бангкоку, столиці країни. Колесник, наприклад, зараз перебуває на Пхукеті. Ціни всюди значно завищені. Нам предложили рейс за тысячу условных единиц, за $1000, да. В сумме там выходило $1100. Люди, у которых болеют родители, там какие-то срочные дела на Украине, да, которым жизненно необходимо вернуться домой, кинулись и буквально на последние, да, они оставили свои провинции, где у них были арендованы жилье, где у них проплачено это было жилье, с детьми, с сумками, приехали в Бангкок, и в результате им говорят: ребят, а самолет не полетит. А как так-то? А он полный не набрался. Знаешь, как у нас в Одессе говорят, маршрутка полная, 149-й не наберется, мы не поедем, ребят. Тим, хто все ж купив квитки на рейс, що не відбувся, гроші не повертають, нова дата досі невідома. Про більш доступний за ціною рейс, який нібито обіцяли, інформації також немає. Українці пишуть листи та звертаються до влади по допомогу. По поводу самоліта ми зібрали общу петицію і відправили і на президента, і на міністра, і куди тільки можна. Но, тим не менше, Діма... Все без изменений. Мы тут, самолет за 1100 улетел без нас, потому что полностью не собрался. Как-то так. Уже, честно говоря, не надеешься на самолет. Продолжаешь, конкретно в моем случае, продолжаешь тренироваться.